36 людей загинули, ще 70 зникли безвісти внаслідок трощі порома поблизу Філіппін. На момент аварії, за різними джерелами, на облавку перебувало від 170 до 190 пасажирів. Невідома й точна кількість уцілілих. Берегова охорона повідомляє, що з води вдалося дістати і урятувати 118 людей. Причини катастрофи теж невідомі. Припускають лише, що пором перевернувся через несприятливі погодні умови. Однак свідки твердять про перевантаження. Кажуть, судно перевозило, окрім людей, сотні мішків із цементом та рисом. Велика залізнична аварія в Пакистані. 4 вагони потяга, який перевозив понад 300 пасажирів, зійшли з рейку той момент, коли поїзд заїхав на аварійний міст. 2 вагони впали в річку. 13 людей загинули на місці. Рятувальники вже витягли з води 85 потерпілих, більшість із них у лікарні. Пошуки 2 сотень тривають дотепер. Причини аварії достеменно невідомі, та пакистанська влада не відкидає версій про теракт чи саботаж.